Азовські санкції. Україна готує позови до міжнародних інстанцій через акт агресії Росії в Азовському морі. Аби ті, хто давав накази, були притягнені до відповідальності. Про це на зустрічі з родичами полонених моряків заявив президент Петро Порошенко. Відповідні доручення він вже дав Міністерству юстиції. Які наслідки для Росії матиме напад на українські військові кораблі і захоплення в полон моряків та хто бореться за їхнє звільнення, дізнавалася наша Олена Стецюк. Сльози, обійми та слова підтримки. Президент зустрівся з родичами моряків, яких захопила в полон країна-агресорка. І за це вона заплатить високу ціну, переконаний Петро Порошенко. Пакет азовських санкцій та позови до міжнародних судів вже готуються. За словами очільника держави, Росія сама потрапила у пастку через свою ненависть до України. Зараз ми обговорюємо декілька речей. Перше – це пакет азовських санкцій. Азовські санкції – це фізичні особи, які брали участь в агресії. Додатково ми аналізуємо і питання щодо запровадження санкцій проти російських портів і російських кораблів. Тобто, щоб не було жодного сумніву, що Росія за це заплатить високу ціну. І ми нічого на тормозах не спустимо. Українські моряки мають бути звільнені як військовополонені, наголосив президент. Україна проситиме Міжнародний комітет Червоного Хреста направити спеціальну місію до Москви, аби перевірити їхній стан. Під час зустрічі Віктор Сорока, батько пораненого українця Василя Сороки, передав президенту прапор Військово-морських сил України, який вийшов з Криму. А усіх небайдужих просить писати листи морякам, аби вони відчували підтримку українців. Дуже важко, тому що до ранених не допускають нікого. І мій син поранений, я знаю, що прооперований, більше нічого не знаємо. Мені саме основне, щоб наші військовополонені отримали цю інформацію, що сам Порошенко стоїть попереду всіх для того, щоб хлопці відчули, що держава за ними. А ось для самої Росії наслідками нападу на українські військові кораблі і захоплення в полон моряків будуть посилення санкцій і подальша міжнародна ізоляція, вважає лідер кримсько-татарського народу Мустафа Джемілєв. За його словами, Путін відверто знехтував міжнародним морським правом, повівся як пірат і лише нашкодив сам собі. Путін один за другим делает очень большие глупости, также с точки зрения своих интересов. Потому что захватывать наши корабли, причем в нейтральных водах, аргументирует тем, что это якобы акватория Российской Федерации. Никого же они этим не убедят. Российская Федерация, так же как сомалийские пираты, совершает пиратство в акваторії Азовського Чорних морей. 24 з 50 адвокатів, які зголосилися представляти інтереси українських моряків, будуть розробляти тактику та стратегію їхнього визволення, повідомив адвокат Микола Полозов. За його даними, усі моряки на карантині. При цьому слідчого у справі досі не визначено. Усі звернення до ФСБ ігноруються. В настоящее время межведомственная группа проводит отбор тех адвокатов, которые войдут в команду. Там ряд согласований необходимо провести, в том числе проверку СБУ, для того, чтобы исключить возможность внедрения в адвокатскую группу тех, кто может сотрудничать с российскими спецслужбами, для того, чтобы развалить дело изнутри. И будет сформирована команда адвокатов. Естественно, первое действие – это увидеть подзащитных. То есть надо будет пробиваться в СИЗО любыми способами. Тим часом Росія не надала у встановлені строки, тобто до 3 грудня, інформацію про полонених і підстави для їх утримання. Це зобов'язав її зробити Європейський суд з прав людини. В Мін'юсті Росії заявили, відповідь дадуть, цитую, в розумні терміни, необхідні для підготовки інформативного документу. Олена Стецюк, Людмила Горпинич, Заман, АТР.